Єзуїти формували кадри для Галицької унії ХХ віка, готовили галицьку молодь до 1939 року в русофобії і ненависті до свого же галицького православ'я. Як можеш характеризувати ситуацію днес? Не лише для уніатів готовили єзуїти кадри, но й для православної церкви, засилає туди своїх адептів. Сотні галицьких хлопців училися, наприклад, з нами у православних семінаріях, котрі вже в школах нам демонстрували неуваження до постів і дещо таке другої церковної. Ми розуміли, що це хлопці не наші. Ну, вони отримали освіту, а потім пішли на Галичину і тисячами прийняли унію. Спеціалісти завжди утверждали і не хотіли казати, що нацизм, фашизм, комунізм – це щось різне. Це дітище Антихриста, це дітище сатани. І його сатаністи були то, що родили нацизм, фашизм, комунізм. Но ми, русини, і особливо русини православні, страдали від усіх – від нацизму, від фашизму, від комунізму. Що не доробили галицькі переселенці із Польщі тоді, коли боролися із русинами, то потім добили нас совєтсько-українські комуністи і московські большевики. Ведь большевики-антихристи – точна копія єзуїтів. Ведь уничтожали мільйони православних християн. Помним совєтську школу, як утягували їх в октябрята, жовтенята, потім комсомольці. А казали, що комсомольці – це масив для комуністичної партії, партії антихристів. Все сіє средства масової інформації, тодішні були церковні, заборонені. Шло повне воспитання нового чоловіка-безбожника, но не простого безбожника, воїнственного, антицерковного. Спомните Павлика Морозова, як демонстрували, що діти мають легко продати своїх батьків, якщо батьки не люблять радянський лад. Нині вже об'явлено в Україні і в Європі як то преступное совєтське, комуністичне, мерзкое, злочинне. Но диву даємося, коли сьогодні то же саме видиме у глобальному світі, як формуються комсомольці-соросята в нашій державі, новий уродливий вид Homo sapiens. Таке впечатлення, що у них квадратні мозги, но приготовлені вони для заняття постов управління государством. Удивительно, що же можемо чекати від таких новоявлених комсомольців-соросят? Ми вже їх видимо. Видимо, як одні в масках нападають на храми, другі, уже як депутати, приймають дивовижно злочинні закони проти церкви. Ми будемо дивитися на ці їхні чудеса лише очима віри православної людини. Аж Бог допустив нам потерпіти такі іспитання, ми готові їх потерпіти. Но сила Духа наша і наш народ готовий не тільки їх, но і другі вопроси уберігати, як зеницю ока, єдинство церкви і єдинство держави.